Друзі, привіт! Радий вашим переглядам, лайкам, коментарям і те, що зустрічаю в місті людей, котрі мені розповідають, що вони переглянули це відео, не це відео, а інше моє відео, і їм дуже там цікава інформація сподобалась. І це надихає мене ділитись з вами далі думками. Це розповідає мені про те, що ну, це корисно, в цьому є зміст, і, в общем, якось так. Окей. Сьогодні хочу поговорити з вами про стосунки. Стосунки фотографа з клієнтом. Як це реалізувати, як зробити так, щоб у вас було більше клієнтів, як працювати з клієнтом таким чином, щоб клієнт до вас повертався. Коли ми починаємо свою кар'єру, зазвичай ми націлені на те, щоб знайти клієнта і зробити йому зйомку, да, і продати там свою послугу. Ми там знайшли, наприклад, клієнта А, першого клієнта. Відзняли йому зйомку, він дав якийсь унікальний запит. Уявімо, що це там хрестини. Ми йому відфотографували ці хрестини, віддали результат, він написав все дуже класно і все. Далі фотограф зазвичай робить яким чином? Він шукає далі клієнта. Далі постить фотки в Інстаграм, не знаю, розповідає друзям, що він фотограф. В общем, приходить клієнт 2. Клієнт 2 замовив у нього там фотосесію сімейну в студії, новорічну, там, по рекомендації когось. І фотограф зараз повністю акцентує свою увагу на клієнту 2. Що зазвичай робить фотограф? Він приходить на зйомку, зустрічається з цими людьми, ну і фотографує їх. А тепер давайте поговоримо про те, як це зробити грамотно, як це зробити таким чином, щоб через рік вашої діяльності у вас було досить багато клієнтів, а також наповнення так, роботи і фінансової можливості також. Окей, тут дуже класно буде те, якщо ми розберемо таку штуку, як стосунки. Стосунки фотографа та клієнта. На мою думку, це потрібно будувати ще навіть до того, як клієнт вам напише. Що я маю на увазі? Це те, як ви себе представляєте в Instagram, це те, як ви розповідаєте, як ви себе поводите, як ви взаємодієте. Але якщо ця людина вже на вас підписана, то це, грубо кажучи, вже певні стосунки. Він наблюдає за вами або ж вона спостерігає, і якщо в якийсь момент їм здасться, що ви окей, що ви прикольні, з вами хотілося б познайомитись, то вони напишуть вам або ж запитають там ціну, або ще якусь дію зроблять. Але ви вже це робите. Ви навіть не доторкнулися до нього ще, він ще у вас нічого не купив, а вже потрібно будувати з ним стосунки. Тобто розповідати йому за фотографію, доносити свою цінність, ділитися досвідом, ділитися думками, щоб людина могла, дивлячись на ваші сторіс, зрозуміти, хто ви. Це перше. Друге, це коли клієнт все ж таки домовився з вами і забронював певну годину, то я рекомендую, дуже рекомендую своїм фотографам, молодшим, старшим, та й топ-фотографам почати діалог. Це просте повідомлення в Телеграмі, зазвичай воно таке, типу, доброго дня, там, ми маємо заплановану зйомку з вами, давайте знайомитись, мене звати Сергій, я буду вас фотографувати. Що у вас по образам? Є ідеї? Ну і, в общем, починаємо розкручувати якусь розмову. З цього що вийде? Перевірив, чи включив камеру. Що з цього отримує фотограф? Він отримує вже певний контакт, взаємодію. І людина вже трошечки зрозуміє, хто це, як він спілкується, як краще себе вести з цим фотографом. Це людина зрозуміє. А фотограф зрозуміє, який стиль він хоче, який смак в людини, що хоче реалізувати, що хоче клієнт від фотографа. Тим самим, коли люди вже прийдуть безпосередньо на зйомку, у них вже є певний контакт. Вони вже якби не знайомі, а вони вже знайомі, у них вже було певний діалог, вони вже мають там маленьку спільну тему, фотосесія. І починаємо спілкуватися. Ну, вже на зйомці це відбувається далі простіше, коли ну, фотограф знає, як себе поводити, які фотки хоче клієнт, ну і тим самим це буде легше. Це друге. А тепер давайте повернемося до клієнта 1, клієнта 2.
Прикиньте, можна так сказати. Ви, якщо ви працюєте по цій схемі, яку я описав, то ваш погляд, ваш фокус завжди на тому, щоб знайти нового клієнта. Враховуючи те, що там початківці або середнього класу фотографи мають невелику кількість підписників, там ті, хто не займається блогерською діяльністю, ті, хто не працюють в Інстаграмі постійно, ну там 1000-3-5 тисяч підписників, із них 2500 людей, котрі не куплять зйомку, інші люди просто дивляться, ну і, грубо кажучи, якщо це звести все до цифри, там лишиться 100 людей максимум. І ми завжди хочемо нових, ми шукаємо, ми закликаємо, камон. І чи не є це такою, знаєте, утопією, тому що ми цю аудиторію вичерпаємо скоро, рано чи пізно. І тим самим наші зйомки більше ніхто не зможе купувати. Є така ідея, є така думка в мене, і хочу поділитися з вами саме ідеєю, як це зробити таким чином, щоб клієнт до вас повертався. Уявімо, ви зробили зйомку клієнту номер один, це були хрестини. Потім переключилися на зйомку клієнта номер два. Приходить певний період часу, якщо ви хочете повернути клієнта номер один, то я рекомендую створити послугу таку, яка би йому була цікава. Уявіть собі, людина має маленьку дитину, вона вже у вас щось купила, вона вже знайома з вашою якістю. Якщо якість їй подобається, то, скоріш за все, вона би купила і далі. Але ну, в неї немає цього відчуття, що їй треба. Ну, зайнята, робота, дитина маленька, їй це ну, нафіг не треба. Але якщо подумати замість них, якщо реалізувати це замість них, то є шанс того, що вони це куплять. В бізнесі це називається воронка продаж. Що це таке? Це певна сукупність послуг, які надає фотограф з певним інтервалом, ну і в якомусь там каналі, да, наприклад, в Телеграмі. Ми пропонуємо через 2 місяці після там хрестин, давайте зробимо сімейну зйомку у вас вдома. Через 2 місяці давайте зробимо зйомку в студії, отак виглядає, так буде, там супер акція, отак. Там, на рочок дитині обов'язково там, написати, давайте реалізуємо, як на рахунок фото, дитині рік. І уявіть собі, якщо ви зможете багато послуг придумати, наприклад, щоб одну сім'ю вести протягом певного періоду часу, то виходить, що клієнт номер один може принести вам ну, багато зйомок, один тільки клієнт, ну, наприклад, 10 фотосесій, якщо поставити собі за мету, щоб людина у вас купила 10 фотосесій, клієнт номер один. Так само клієнт номер два. Якщо ви це побудуєте, цю воронку, і будете думати за фотографа, пропонувати, ваші послуги будуть такими, які покривають їхні потреби фотографії, плюс ви знімете їхній головний біль в тому плані, що ці фотки можна ну, зробити в альбом, тобто ну, займатися замість них цим зберіганням фотографій, вигадуванням, або ж це складати на Google диск в одну папочку, або ж друкувати світлини. І я впевнений в тому, що зробивши 5 фотосесій, клієнт вже до іншого фотографа не піде. Вона вже буде працювати з вами. І те, що ви запропонуєте, вони, скоріш за все, куплять. Уявімо собі, що у вас є 100 клієнтів, значить, що у вас є 100 зйомок. А якщо ви побудуєте те, про що я вам говорю, поставте це на колеса, то 100 зйомок по 10 фотосесій, 100 клієнтів по 10 фотосесій, оце цифра, і це реальна цифра. Дякую. Якщо у вас є коментарі, запитуйте. Хорошого вам Різдва.